Привіт, я Артем, а це електроакустична гітара Alphabeto Gamma EQ. Гітара з дуже незвичайним і гарним дизайном. У більшості акустичних гітар звуковий отвір розташований по центру, а тут відразу декілька офсетних отворів. Це створює дещо інший тон і значно відрізняє цю модель за естетикою від стандартних видів гітар. І справді гітара виглядає дуже незвично і гарно. Голова грифа надає гітарі ще більш футуристичного вигляду. Гітара виконана в кольорі Sunburst та має матове покриття. Форма корпусу – аудиторіум з вирізом. Цільна верхня дека з ялини Engelmann класу 2А забезпечує м'яке звучання і пропонує найкраще співвідношення ціни та якості. Нижня дека та обучайки виконані із червоного дерева. Матеріал грифа також червоне дерево, а бридж і накладка на гриф із палісандра. Ладів 20. Кілки литій закритого типу. Матеріал верхнього та нижнього порожків – кістка. На корпусі є металеві гудзики для ременя. Гітару встановлено п'єзоелектричний звукознімач Fishman Easys Plus. Завдяки цьому можна посилити звук гітари та вивести його через комбопідсилювач чи колонки. На преампі є регулятор волн, тобто гучність, двохсмуговий еквалайзер, верхні та нижні частоти, перемикач фази та тюнер з LED-дисплеєм. Працює звукознімач на батареї типу Крона. Послухаємо, як звучить гітара завдяки звукознімачу. У комплекті йде елегантний фірмовий чохол Alphabeto хорошої якості. Дизайн цього інструменту розроблений в Італії, а виготовлена ця гітара в Китаї.